ініціатива, та треба розвивати нашу культуру, не тільки музику, а ще повертати те, що в нас вкрали. Це вишиванки, які класичні, а не ось це, що там шаровари червоні тощо. Тому я думаю, що це гарно. Ну і менше буде молодих людей, котрі слухають русський репчик під окнами, краще ось червону калину. Вона тут взагалі не потрібна. То не музика, то плагіат. Так що хай гуляють. Добре ставлення, тому що я з початку війни я начебто почала слухати українську музику. І коли їздила на маршрутках, мене дуже бісило те, що там грав шансон на всю маршрутку. Да, і люди ходили з цими колонками, вони слухали таку огидну музику, що я добре ставлюсь до цього. Дуже позитивно. Ну, власне, я сам вже давно не споживаю. Навіщо російська музика, якщо є зірці світової класики, як року, так і інших жанрів. Саме тепер це не потрібно. Я радий, що все російське виганяється з України, тому що не місце. Але з однієї сторони не втрачається багато чого старого з російською мовою, що багато хто полюбляв. По причине войны с Россией это нормально, естественно, но если я представляю, вот идет Вторая мировая война, и там в Лондоне играют немецкие марши, там хайды, хайдо, хайда, там все это, но это было бы странно, да, то есть, а у нас играют действительно, причем те элементы, которые являются именно элементом культуры русской, ну вот блатной шансон, да, ну, я не знаю украиномовного блатного шансона, а российскомовный есть, поэтому правильно. Если бы запретили музыку российских исполнителей, тогда можно было бы понять это. Но когда запрещают песню на русском языке украинских исполнителей, тех же Бумбоксов, Валентина Стрыкова и так далее, ну это грустно. Хотелось бы продолжать слушать такую музыку. Відкладатися, яка музика? Бо є русскомовна музика, яка, наприклад, проти путінського режиму, проти того, що там відбувається, і її забороняти – це те саме, що… Там будуть партизани, а ми скажемо, ні, ви партизани, ви. Це те саме, що Легіон Росії, котрий у нас на нашій стороні воює, його заборонити. Я би не забороняв російських музикантів, які після початку вторгнення виїхали з Росії та виступали на благодійних концертах, які допомагали Україні. Наприклад, там Noise MC, Монеточка та інші. От. Звичайно, заборонити музикантів, які підтримують владу російську і якось виступають за війну, ну, звичайно. Положительно. Нужно нашу музику піднімати. Ну, а зачем, якщо ми воюємо з цією країною, зачем нам слухати російську музику? Це потрібно, так. Слухати треба українську мову, українські пісні, нашу гарну мову. Ну, наша все-таки краще, особливо в останнє час. Хороших пісень, багато дуже хороших пісень з'явилось. Я до цього також ставлюсь позитивно. Я вважаю, що ну, на рівні держави це є правильно. Тобто, а кожен уже сам вирішує для себе. Хоче слухати там, вдома, ж ніхто не забороняє. Там. Я знаю, що є, можливо, виконавці, які є такими адекватними людьми, які пишуть дуже круто саме в творчій площині. Але зараз це не актуально для українського народу, і зараз буде усюди заміщення всього російського, абсолютно. І тому це ні добре, ні погано, це те, що буде, і буде ще декілька десятиліть, так точно, я думаю. І все. Я вважаю, що краще не забороняти, навпаки, стимулювати українську музику. Стара російська нікому не потрібна, то давайте робити свою нову. Навіщо забороняти? Якщо у нас буде своя гарна, ніхто просто стару російську слухати не буде.